Чергова сесія міськради сьогодні розподілилася на три нерівномірні частини – про політику та не зовсім, про успішність команди мера та безпосереднє прийняття рішень. На засідання міськради прийшов нардеп від «Свободи» Ігор Швайка, який у відповідності до норм регламенту попросив слова, що викликало спочатку агресивну попереджувальну реакцію мера. Тільки я хочу вас одразу предупредити, що якщо ви будете дозволяти собі щось подобне, то, що ви можете собі представити, то ви сразу собі симулюєте наступні речі, як ви відсюди будете уходити. А потім – демарш комуністів. Фракція комуніста, учитывая позицію націонал-фашистів і свободи, не желает слушать выступление на 3 минуты, которые по регламенту предоставляется народному депутату, покидает зал на время выступления народного депутата Швайки. Швайка ж всупереч очікуванням політичних тем не торкався та звернувся до керівництва міста з закликом захистити права мешканців гуртожитку на Салтівці, які, за словами нардепа, були позбавлені свого права на житло через шахрайські дії інших працівників муніципалітету. Депутата вислухали, але не дослухалися. Кернес запевнив, що у питанні розібрався задовго до цього виступу. У нього інші дані щодо прав на власність, тож питання має і далі розглядатися у судах. Люди за підробними документами приватного підприємця такої собі кутявіної, одержавши лживі виписки про проживання тривалий час на цій в цих квартирах, оформили за собою право власності. Це все є частина цих людей, це є працівники виконавчих органів міської ради. Якщо ви такий грамотний, то обратите внимание, що тут же Прокопів Константин Ефремович получив дане жилье, работая в прокуратурі Харківської області ще в 80-х годах. И в этом отношении я считаю, что вы должны быть более бдительны, а не устраивать здесь, извините, провокации и свой очередной пиар. Після цього протягом засідання Кернес ще не раз звертався до Швайки. Попередив, що не дасть зламати пам'ятники, зауважив, що робота міськради більш конструктивна, ніж робота парламенту, але скандалу не сталося. Нардеп вислухав нападки без порушення регламенту та з часом покинув залу. Засідання продовжилося майже годинною, що значно більше наданого часу доповіддю мера про діяльність виконавчих органів у минулому році. Точніше, про успіхи влади. Серед головних досягнень та покращень – збільшення кордонів міста, проведення Єврочемпіонату з футболу, відкриття парку Горького. Значну частину доповіді, незважаючи на критику деяких інвесторів, присвятили успіху в інвестиційній роботі. Ремонту, незважаючи на недотримані терміни, шкіл та лікарень. Роботі новоствореного підприємства інженерній мережі та досягненням у комунальному господарстві. А ще ремонту доріг. Що ще необхідно виділити в качестві весомих результатів нашої з вами роботи за минулий рік? Конечно, это развитие дорожной, транспортной инфраструктуры, которая является кровеносной системой города-миллионника. И если позапрошлом году по договоренности с областной государственной администрацией и областным советом средства аккумулировались на окружной дороге и междугородних трассах, то 2012 год стал началом масштабного обновления дорожного хозяйства города. В прошлом году была начата реконструкция крупных транспортных магистралей, такие как проспект Московский, Гагарина, улица Клочковская и Сумская. В этом году реконструкция будет завершена. Критиків докладу мера у залі не знайшлося. Навпаки, одразу після доповіді до трибуни вишукувалася черга однопартійців Кернеса, які особисто свідчили про покращення. Черга була такою великою, що вже після третього виступу мер особисто поставив крапку. Після чого депутати прийняли більше 80 рішень щодо життєдіяльності міста, зокрема питання бюджету, кошторису різних комунальних та соціальних програм, земельних відводів. Все без доповіді і фактично без розгляду у цілому. Євген Романов, Марина Ніколаєва, Андрій Домовий. Агентство телевидения «Новости».